Розпочати свої вихідні можна з п'ятничного концерту Джамали. 23 листопада в клубі «Вільєтаж» співачка презентує свою нову платівку під назвою «Крила». Цей виступ стане частиною туру на підтримку альбому «Початок о 20-й». У суботу в Жовтневому палаці покажуть виставу Раду Поклітару під назвою «Жизель». На відміну від класичної версії, сучасна Жизель живе у великому місті, але й досі мріє про справжнє кохання. Початок о 19-й. Також 24 листопада у смарт-кафе «Бібліотек» пройде майстер-клас із живопису. Під керівництвом художника кожен зможе навчитися малювати абстракції за допомогою акрилових фарб і мастихіна. Початок о 13-й. У кінотеатрі «Київ» продовжується фестиваль британського кіно. У суботу показуватимуть біографічну драму «Колет» про французьку письменницю Сидоні Габріель Колет із Кірою Найтлі у головній ролі. Опублікуємо його під двома іменами. Це не обсуждається. На книгі должно бути моє ім'я. Ні. І психологічний трилер режисера Майкла Пірса «Звір». Ти мог сказати, що це не ти? Ти не должна спрашувати! У неділю буде ще один сеанс «Колет», а також показ британсько-французької драми «Я не відьма».